Перейняти досвід розвитку та співпраці з місцевою громадою до СЕРН приїхали представники міст, селищ та ОТГ Рівненщини. Адже зміни, які тут відбуваються, стосуються усіх сфер діяльності жителів міста. Зокрема, завдяки зростанню бюджетних надходжень тут активно облагороджують навколишню територію. За 20 останніх років з міського бюджету ми закупили і встановили на території міста 28 майданчиків по дворових територіях. 10 майданчиків ми встановили на наших дитячих навчальних закладах, клубних закладах. Ну і окремі елементи ми встановили ще по дворових територіях. Облаштовуємо дворові території, вкладаємо фен-плиткою і встановлюємо лавочки. По місту облаштували 45 автобусних зупинок, придбали та встановили контейнери для роздільного збору сміття. А також у комунальних закладах впроваджують енергоефективні заходи. Сприяють у місті і розвитку спорту для осіб з інвалідністю. Адже тут уже багато років працює фізкультурно-спортивний клуб «Повір у себе». Вже багато випадків таких було, я пам'ятаю, як вони приходили. Вони через ці заняття спортом, через ці спочатку свої побоювання, але вони повернулися до активного способу життя, вони багато працюють. Ми не затримуємо їх в клубі і не концентруємо їх на високих досягненнях. Ви пройшли, ви вже адаптовані до хорошого життя, будь ласка, вперед, одружуйтесь, працюйте. В місті функціонує два будинки культури, де діти мають можливість відвідувати різноманітні гуртки. У новому будинку культури «Сузір'я» займаються діти віком від 6 до 16 років. Тут функціонує 5 гуртків, а також клуб для жінок-воїнів АТО та військовослужбовців «Ключ довіри». Наші перші досягнення буквально за цих декілька років вже є і перші призові місця з різних конкурсів, фестивалів, це і гран-при, які дітки наші привезли, і взагалі зайнятість діток. Тому що ми хочемо їх відволікти від телефонів, гаджетів, комп'ютерів, а щоб вони спілкувалися і займалися творчістю. Тому вважаю, що міський будинок культури «Сузір'я» – це країна творчості. Ремонтні роботи проводяться і у дошкільному навчальному закладі «Веселка». За останні 7 років заклад повністю модернізували. У 2018 році зробили проект, пройшли експертизу та встигли зробити дах. Однак на цьому, каже завідуюча ДНЗ Людмила Потапович, не зупиняються. Ми замінили повністю систему каналізації по всьому закладу. Ми замінили всю систему водопостачання з металічної на поліпропленову. Ми зробили капітальний ремонт харчоблоку з підсиленням електромережі. Переробили повністю всю щитову і підсилили все навантаження, тому що все обладнання, яке ми закупили, воно нове, воно не енергозберігаюче, але воно відповідно потребує відповідної напруги. На наступний рік тут планують утеплити фасад усього садочку. Проектно-кошторисна документація вже є розроблена разом з усіма потрібними експертизами. Тож тепер у садочку чекають фінансування для проведення запланованих робіт.